Від правосуддя не втекти. Києво-Святошинський районний суд поставив крапку у справі загибелі дівчини-курсантки на Київщині. Ця трагедія сталася ще на початку липня цього року біля села Віта Поштова. Там у лісосмузі правоохоронці знайшли бездиханне тіло дівчини. Як згодом з'ясувалося, це студентка столичної міліцейської академії, яка напередодні поїхала з Боярки до Києва і не повернулася. Дівчину зґвалтував та вбив рецидивіст. Тіло бідолашної він прикрив листям у лісі, а сам накивав п'ятами до Херсонщини. Там вбивцю і упіймали правоохоронці. Під час допиту він зізнався у скоєному. Розслідування тривало кілька місяців. Вирок суду – довічне ув'язнення. У судовому засіданні 43-річний вбивця свою провину у вчиненні злочину визнав повністю. Крім цього, чоловік зізнався, що це не перше його вбивство та зґвалтування. Всі інші зґвалтування та вбивства засуджений скоював у Росії. За це він був оголошений у всеросійський розшук.